Під прикриттям атомної станції російська армія обстрілює сусідні міста і райони. В цьому стратегія була. Окупанти обстрілюють і саму станцію, щоб тиснути на Україну і на усіх в Європі, і на світ. Весь світ. Вони хочуть, щоб ви проявили слабкість, щоб ви здалися і перестали підтримувати Україну. Ось для чого Росія робить цей радіаційний шантаж. Нещодавно Запорізька атомна станція опинилась буквально за крок від катастрофи, коли внаслідок обстрілів були пошкоджені лінії енергопередач. Автоматика почала глушити реактор. Тільки завдяки українським атомникам, які працюють там абсолютно професійно, навіть в таких складних умовах, вдається запобігти аварії. Якби не наші професійні люди, Росія вже спровокувала найгіршу катастрофу в історії Європи. Навіть гіршу, ніж Чорнобильська.